67. Вирішальна битва попереду. Зграя чекає на тебе. Слухай Hit FM зі смартфона в додатку Radio Player. Всюди, де є інтернет. Без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України. Просто обирай улюблену та слухай музику і свіжі новини. Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth. Гайтер, допомагати. Реклама. Токінна. На концертах молодих інді-електрореп-виконавців усе одне й те саме. У полі нарпортори, у стопу качки, на людях ми оратори, вліпі пацюки. А коли велика гра починається, то разом з нею і нові розваги та челенджі щотижня. Партнер проєкту «Спотокінна». Партнер кондитерський дім «Вацак» представляє. Гра в слова. Щоранку ведучі ранкового шоу «Хеппі ранок» загадують та пояснюють слова, а ви їм допомагаєте. І за будь-яких умов виграєте за це смаколик. Погодьтесь, ідеальний варіант. 20. Хеппі ранок. Гра в слова. Партнер кондитерський дім «Вацак». За підтримки партнера «Слот Сіті» представляємо програму «Ворота до Олімпу». Відчуваєте, як знову жарить сонце? То не глобальне потепління, то Аполлон сонцеподібний знов перед землею. Черешня буде визрівати. Ох, ці вже олімпійські боги. Програма була представлена за підтримки партнера «Слот Сіті». «Слот Сіті» завжди поруч. Морозово-хрещатик відбірний пломбірний представляє. Ми знаємо, як ви скучили за цією легендарною акцією. І ми теж. Тож, леді та джентльмени, маленькі. Так, ми знову розігруємо морозиво ящиками. Беріть участь в акції на Hit FM та вигравайте ящик пломбіру щоп'ятниці. Умови акції на сайті hitfm.ua. Акція діє з 1 травня до 26 липня. Пломбіроманія 2024. Партнер акції «Морозиво-Хрещатик». Відбірний, пломбірний. Діти разом з улюбленим пломбіром. Я так хрещатик люблю. Морозиво-хрещатик. Відбірний пломбірний. Партнер проєкту «Фавбет». Хітова дюжина. На Hit FM. Чи потраплять ці пісні до дванадцятки найкращих? Дорофеєва та Лебіга, «А я все плакала». А я все плакала, у свого серця питала. Disturbed, «The Sound of Silence». I'm in the naked light. Yeah.